У рингу – його учень та він. Пан Кирило проводить тренування з кікбоксингу. Давай, кікбоксингу. Чоловік у спорті з раннього дитинства. 4 роки та жовтий пояс з карате, 2 роки боксу, а далі до сьогодні кікбоксинг. У мене випав, як говориться, білет один. Я полетів в Таїланд. Летів я в Таїланд на год. Пробыл я в Таї 3,5 місяця. Я отримав там сертифікат і отримав ліцензію з правом тренувань в Україні. Тренер каже, будь-який спорт загартовує характер. Це дисципліна, це порядок, це собраність, це відповідальність, це як армія свого роду. Він навчився в школі. Я в секцію боксу, да, він тренувався. Да. Він дуже умничка. Да. Він такий, він один. Пишаюся. Да, а з 24 лютого чоловік залишив тренерство і подався добровольцем на фронт. Каже, не міг по-іншому, бо пішов воювати і його син. Як я можу бути тут, їсти, спати, спати в теплій постелі, коли дитина твій там. Відповідно, я пішов в воєнкомат добровольцем. Взяли мене з третього разу, 13 марта. Нас атакували ракетами в 5 з копійками, точно сказати не можу. Вот. Слава Господу Богу, залишився жив. Росіяни по Яворівському полігону випустили 30 ракет. Тоді, за офіційними українськими джерелами, загинуло 35 людей. 134 було поранено. Вижив після такого чоловік, каже, дивом. Перелом верхньої челюсті в 5 містах. Череп повністю зібраний. В лицевой части стоит имплант и титановая пластина. Орбиты глаз заново набраны. Пришита нижняя губа, пришитый правый глаз. Собранный нос. Вот. С нарушениями небольшими, но он собран. Когда ты побывал там и вышел с комы. Я видел своих родителей, которые приехали меня забирать. То это очень страшно. Скажу лишь одно, что ни одному злому врагу своему такого не пожелал бы пережить, что пережили мои родители, я в том числе. Кирило пережив не одну операцию. Лікарі, згадує, повернули його буквально з того світу. Не буду говорить этого врача, это не врач, это человек от Господа Бога. Я говорю, это как ангел-хранитель. То мне сказал одно единственное, Коваленко, вот своей упертостью ты поэтому и живешь, и выживаешь. Если был бы кто на твоем месте другой, уже бы слег бы, лежал бы, уже бы неизвестно, как было бы дальше. Я уже 3 года с Кириллом. В первую очередь друг, в вторую очередь тренер, отец в зале. Все, брат. Знаю его очень давно. Гордимся своим тренером. Всегда рядом, в первую очередь. Тренер таким же должен быть. Кирило не припиняє свою роботу, бо каже, планів для розвитку спорту в громаді має чимало. Хочется сделать и фитнес, и танцы, и теннис открыть. Все для нашего будущего поколения, для нашей детворы. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».